мови це право. Я хочу наголосити на те, що на цю конференцію з'їжджаються такі експерти, як директор з розвитку велосипедного транспорту Європейського Союзу, такі люди, як координатори розвитку велосипедного транспорту міст Європи, міста Лейпцига, наприклад. Це також транспортні координатори з Чехії, це транспортні координатори з Польщі. Ці люди, які мають на меті розвиток велосипедної інфраструктури на європейському масштабі. Нещодавно ООН закликала всі країни світу 20% своїх бюджетів транспортних виділяти на розвиток велосипедної та пішохідної інфраструктури. Це дуже важливо, тому що 20-те сторіччя показало, що тотальна автомобілецентричність приводить міста до повного колапсу. Так чи інакше, машини стають номером один в містах, і потім людям не залишається місця. І насправді це дуже велика проблема. Міста в Європі вже давно прийшли до висновку, що це дорога, шлях в нікуди, тому велоінфраструктура зараз вважається пріоритетним напрямком розвитку транспортних систем в містах. Тому ми хочемо і наша мета зробити так, щоб місто Миколаїв стало більш комфортним і привабливим, привітним для велосипедистів. Ця хвиля насправді накриває не тільки Миколаїв. В Харкові перед проведенням велофоруму було збудовано першу велосипедну доріжку велику на 7 кілометрів. Це відкриття велоінфраструктури відбувається в багатьох містах – Вінниці, в Івано-Франківську, в Львові, в Києві, і в Чорноморську, і насправді дуже багатьох місцях. Це тенденція, яка вже невідворотна. Насправді ми не перше покоління велоактивістів, але саме зараз ми маємо реальні шанси, і ми забезпечили передумови для того, щоб велоінфраструктура почала розвиватися. Ви знаєте, що депутатський корпус підтримав концепцію розвитку велоінфраструктури одноголосно, тобто це об'єднуючий такий фактор, не політичний, всі розуміють, і це дуже добре, пріоритетність розвитку велоінфраструктури.